Закарпаття і Пардубіцький край – співпраця довжиною майже у 10 років. Це підтримка державних закладів та установ різних сфер у рамках співробітництва України і Чеської Республіки. А почалося все з візиту чеських партнерів весною 2013 року у село Колочава. Гетьман Мартін Нетуліцький з побратимами вирішили облаштувати сучасний клас у тутешній школі. 150 тисяч чеських крон освоїли через міжнародний благодійний фонд «Віза». Це була перша ластівка, як то кажуть. Належне треба віддати гетьману цього краю, пану Мартіну Нетолицькому, саме завдяки цій людині та депутатському корпусу, котрі постійно підтримували його ініціативи. У нас на території нашої громади, на території села Колочава реалізовано дуже багато проєктів. Тому ми можемо на сьогодні лише дякувати і ще раз дякувати нашим чеським партнерам, особливо Пардубіцькому краю. Відтак, у Колочевській громаді за сприяння чеських партнерів зроблено чимало добрих справ. До прикладу, відродження історичної спадщини. Старовинна греко-католицька церква офіційно була побудована під кінець 17 століття. На це місце перенесена згідно надпису на одвірку в 1795 році. Дякую гетьману Пардубицького краю Чеської Республіки пану Мартіну Нетолицькому за співпрацю. Фінансування облагородження території даної церкви. Завдячуючи Пардубіцькому краю, коштам, які виділили, було відреставровано могили чеських жандарів. Дуже приємно, що у нашій Колочевській громаді відновлено архітектурну пам'ятку завдяки чеській громаді. Вони дуже постаралися, бо якби ще так потрималося, то наша та архітектурна пам'ятника розвалилася б. А це дуже неприємно, тому що то таке місце для нас дуже значуще. І ми дуже вдячні. Через благодійний фонд «Віза» реалізували не один десяток проєктів, серед них чимало у сфері медицини. Мова про ремонти амбулаторій, сучасну апаратуру, оснащення ліків, а також реальні мобілі та швидкі. Співфінансування 50/50, 50% від держави, від України, від місцевої влади і 50% від Пардубіцького краю. До того часу амбулаторія була, ну, не то, що в занедбаному стані, але в стані такому, що дійсно потребує капітального ремонту, тому що зараз зробилися окремо кабінетна система, в кожному кабінеті є проточна вода, санвузли, кабінетна система, кабінет щеплення сучасний, маніпуляційний кабінет. І крім того, що зробився капітальний ремонт у нас в амбулаторії, ми від Пардубіцького краю отримали багато обладнання, зокрема, саме таке важливе обладнання, що ми отримали апарат ультразвукової діагностики. Тутешні задоволені найбільше такими змінами на краще у рідному селі. Адже за якісними медичними послугами вже не треба їхати за три світи, а отримати тут, на місці. Багато чого змінилося. Якщо було підлога, не було линоця, була порвана, стіни облуплені, а тепер приємно зайти, чисто, уютно, побілено, ремонт зроблений. Усі ремонт є, як зайти, усі кабінети є, усі удобства є, лікарі приємні, можна до них звернутися, не треба їхати далеко. В общому, добре все. Я корінна жителька села Колочава, де я живу, працюю і де живуть і зростають мої діти. Довелося на власній шкірі відчути, наскільки стало добре із тим, як ми отримали чеську допомогу. Крім того, що заходиш в лікарню, де зроблений нормальний ремонт, де вже з дитиною йдеш як в нормальну будівлю, а не зі старим, я кажу, старими стінами, старою підлогою. Крім того, на жаль, чи довелося відчути, як це було до того. 2016 року у мене були передчасні пологи. Наша громада від районного центру за 30 кілометрів, то для того, щоб довести до району, це треба було проїхати по ямах у старому вазику. Як з'явилася швидка допомога, наші жителі вже в нормальному, в комфортабельному автобусі доїжджають туди, вони отримують цю необхідну допомогу по дорозі. І, як кажуть,
Це рятує головне, що є в нас, це є наше життя. Не оминули увагу і чеські партнери, і освітню сферу. До прикладу, відремонтували дах на школі Масарика у місті Свалява. Заклад збудований ще за чехословацької доби у минулому столітті. Вважається культурною спадщиною Свалявщини та у народі носить ім'я Масарикової школи. Протягом останніх років, 100 років, заклад потребував ремонту. І з часу свого будівництва ремонт покрівлі школи не здійснювався. Тому протягом останніх років дах перебував у критичному стані. На дітей протікало, це псувало майно, стіни, руйнувало класи, класні приміщення. І завдяки саме чеській співпраці стало можливою заміна даху школи. А також чимало об'єктів у галузі охорони історичної та культурної спадщини, літератури, реалізація культурних та мистецьких проєктів у різних куточках Закарпаття. Окремої уваги вартує підтримка закарпатських рятувальників. Співпраця почалася ще у 2015 році. Так капітально відремонтовано покрівлю 12-ї пожежно-рятувальної частини ДСНС у місті Берегово. Зробили дуже багато потрібних речей для Закарпатського краю. Це і точки порятунку в горах для людей, це близько 230 табличок для того, щоб у випадку, якщо людина загубилася, ви знаєте, скільки зараз у нас проходить таких пошукових операцій, вони, знайшовши цю табличку, диктують унікальний набор цифр і букв, і нам легше їх знаходити. Закуплено за гроші Пардубицького краю дуже багато різного протипожежного спорядження. Нам передано було пожежний автомобіль, який зараз знаходиться на озброєнні в нашому гарнізоні. Додатково різного пожежно-технічного спорядження та обладнання. Це такі, як і плаваючі мотопомпи, які нам допомагають у випадку паводку, рукава, спорядження, генератор, компресор високого тиску для того, щоб було швидко, ефективно заповняти наші балони. Надіємося і віримо, що співпраця з Пардубицьким краєм буде в нас продовжуватися. У рамках транскордонного співробітництва організували робочу поїздку для обміну досвідом кризового управління. А саме прогнозування надзвичайних ситуацій, використання можливостей сучасних технологій у пошуково-рятувальній роботі, зокрема у гірській місцевості, що вельми актуально для Закарпаття. Так народився спільний проєкт «Підтримка використання технологій GIS і GPS управління ДСНС України у Закарпатській області». Закуплено за рахунок коштів Пардубицького краю 25 GPS-ів, які допомагають не тільки пошуках гірських рятувальників, які допомагають і нашим піротехнікам виставити ті точки, де було виявлено залишки снарядів, гранат і різного типу вибухових пристроїв від Першої і Другої світової війни. Крім того, підписано угоди про співпрацю між селищем Великий Березний та селом Доні Черна, містами Перечин та Світаві, селом Коротняни на Ужгородщині та містечком Євічко, селом Новоселиця на Тячівщині та селом Дашице, а також з Ужгородським національним університетом. А ще у складні часи для України чеські партнери підклали дружнє плече. Ми завжди кажемо, що друзі пізнаються в біді. Так цей край надав нам найбільшу допомоги гуманітарної з усіх країв наших партнерів. Це біля 2000 тонн різного роду грузів, які потрібні були нам для ВПО, харчування і все. Насправді це край, який є нашим партнером не лише в якихось там проєктах спільних, які ми реалізовуємо в громадах, відбудові амбулаторій, садиків, шкіл. Це співпраця між пожежниками, це співпраця між громадами, яку ми разом започаткували, яка є дуже ефективною. Наприклад, співпраця Світава і Перечина є прикладом для співпраці між містами Чеської Республіки і України. Тому я би сказав так, що практично Пардубице зробило, відкрило ці ворота для у наших міст, сел, місцевого самоврядування, надає досвід в будь-яких сферах. І головне те, що це постійний партнер, який завжди з нами.
Варто додати, між Пардубіцьким краєм Чеської Республіки, Пряшівським самоврядним краєм Словацької Республіки та Закарпаттям у вересні 2013-го у місті Пардубіце підписали меморандум про розвиток тристоронніх відносин і співробітництва, який досі слугує правовою основою співпраці. У 2015 році її поглибили, підписали угоду очільники Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко та Пардубіцького краю Мартін Нетоліцький. Закарпатці вдячні за плідну співпрацю і підтримки від Пардубіцького краю. Сподіваються на продовження дружніх стосунків.